Вороги знов загомоніли. Їх не спинити вам дарма. Не стане зрадницької сили, бо в неї правдоньки нема. Вже вир над ворогом регоче, мов чорт з пекельної пітьми. Сини, доньки, відкрийте очі, відчуйте серцем, сильні ви, роди з'єднаємо навіки. Душі в поталу не дамо, а у правителів безліких ми кинемо в тартар ярмо. Достатньо нами керували, достатньо крові попили, трильярди зненьки обідрали, війну у зраді зачали. Та все закінчиться раптово, таке було, хоча й давно, коли лилося Україною хмельне народне вино.